За підтримки благодійного фонду «Промінь надії України» у одному з закладів Мукачева проводять уроки з вивчення української мови. Ідея створити такий проект виникла з перших днів війни, кажуть волонтери, адже потреба в цьому є. Опісля почали його реалізовувати. Приміщення раду надав Олександр Яцканич. Знайшли вчительку і, головне, бажаючих навчатись. Сумлінних учнів, що, незважаючи на різний вік, всі як один прийшли сюди набиратися знань. Ця ідея виникла в перші ж дні війни, можна сказати, тому що ми працювали у штабі волонтерському і приймали біженців, надавали їм допомогу і приймали допомогу від місцевого населення. І зразу ж таки кинулася в очі та проблема, що багато людей, ну майже переважна більшість, розмовляють російською мовою. І відчувалося, наскільки важка для них є ця комунікація. Десь такий, знаєте, був бар'єр. Ми говоримо на українську, хоч ми переходили на російську, розуміли, що це не зовсім правильно. Так, і от та проблема вкинулася в очі зразу. Ми організували такий проект разом із Громадська організація «Промінь надії», вони нам дуже суттєво допомогли, тобто це був такий спільний проєкт. Ми організували курси української мови і ще ми організували заняття з оздоровчої гімнастики. З бажаючими вивчити або ж вдосконалити власну українську мову працює вчителька Катерина Біловар. Колишня викладачка, що працювала в професійному училищі, сьогодні допомагає внутрішньо переміщеним особам оволодіти нашою солов'їною мовою. Дуже важливо збагатити лексичний запас кожного слухачів. Тому ми запровадили такі форми роботи. Переклад з російської мови на українську. Є у нас такий цікавий розділ «Антисуржик», коли ми виправляємо помилки з звичайного мовлення людей на вулиці. І ну, це досить вдало відбувається. Потім є у нас рубрика «Нові лексичні форми», де ми записуємо і слова, і словосполучення, і фразеологізми українською мовою. Мовне питання зараз на часі, тому кожен, хто бажає долучитися до курсів, може це зробити, адже заняття є абсолютно безкоштовними. Спільними зусиллями волонтерів ініціативу вдається популяризувати. Ми дуже активно пропагували, і ми, громадська організація «Волонтери Закарпаття», і волонтери з «Промінь надії», ми зробили все для того, щоб популяризувати ці курси, і згодом почало звертатися все більше і більше людей, і тепер ми відчуваємо, що ми робимо добру справу. Люди спілкуються набагато вільніше українською мовою, можуть виявити, висловити свої відчуття, свої там переживання, і це дуже йде на користь нам усім. І ще дуже важливо, що тут відповідальність є двостороння, і тих людей, які переселенців, вимушено переміщених осіб, і нас є тут, українців, місцевого населення, яке ми приймаємо. Приходять на заняття люди з різних куточків України, проте всіх їх об'єднує єдина мета. Серед слухачів наших курсів тимчасово переміщені особи. Є жінки з Харкова, з Маріуполя, з Слов'янська, з інших міст, які зараз чи окуповані, чи близькі до бойових дій. Як вдячність за пророблену титанічну працю від благодійного фонду «Промінь надії України» викладачці Катерині Васильівні вручили подяку. Що ви робите для не тільки ВПО, ну і для всього міста Мукачева? Давайте привітаємо, похлопаємо. Дякую. Я дуже рада прислужитися моїм учням, моїм слухачам. Рада зробити для вас все, щоб ви могли легко, з радістю опановувати українську мову. Уроки є інформативними для учнів. Вони з радістю приходять сюди і навчаються правильно розмовляти лагідною українською. Сюди я прийшла, щоб вдосконалити свої знання, і це мені дуже вдається. Ну, так, мені ж вдається, принаймні. Ось, тому що викладачка у нас дуже чудова, з цим нам дуже пощастило. І мені сподобається, що заняття йдуть такі у формі такого приємного діалогу. Тобто ми з викладачем спілкуємось, і уся наша група спілкується між собою. Дуже мені подобається, цікаві заняття з Катериною Васильівною. Розвивала нас дуже добре. Ну, ціль яка? Просто вдосконалити свою українську мову. Варто зауважити, що заняття проходять щовівторка та щочетверга о 9-й годині та є абсолютно безкоштовними. Єдине, що потрібне – це бажання вчитися та вдосконалюватися, адже мова – це код нашої нації.